Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Зима з перепадами температури впливає на наше самопочуття. Як адаптуватись з найменшими ризиками для здоров'я, знає Олена Кондратенко, лікарка загальної практики. Пані Олено, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про те, як же взагалі холоди впливають на здоров'я людини. Доброго дня, Юля. Холоди, особливо наша зима, тобто якби в нас встановився там мінус 10, мінус 15 у грудні, як колись, і трималося до березня, це були б просто холоди. У нас зима, на жаль, це перепади температури. Сьогодні в день плюс 5, вночі буде мінус 15, і такі каруселі, качелі будуть ще декілька тижнів. Тому люди більш за все скаржаться саме на те, що важко переносити ці перепади. Це головний біль, це якась слабкість, це неможливість прокинутись. Все це накладається на наш психологічний стан. Тому що ми можемо зробити, це просто якось себе підтримувати. По-перше, це режим дня, тобто влягатися спати, прокидатися бажано в один час. Хоч це вихідний, чи хоч не вихідний. Фізична активність. Зараз, попередній тиждень, це було просто ідеально для гуляння, катання на санчатах, на ковзанах, для того, щоб бути на свіжому повітрі. Ну, можна займатися в залі. І особливо важливо це підтримувати свій психологічний стан, тобто менше скролити стрічку ФБ, більше дивитися на двір, гуляти, розмовляти з родичами, з друзями, з колегами. Повноцінне харчування, фізична активність. Ну, справді, така зима зараз, вона впливає і на наш психологічний стан, і ми так живемо зараз у війну, що постійно ховаємось від ракетних атак, тому можемо не спати вночі і так само можемо прокидатися дуже рано і все інше. Тобто ми не маємо того режиму, про який ви тільки що говорили. Як виходити рівно з такої ситуації? Чи можемо ми, наприклад, собі зарадити, от саме виходячи з такої ситуації, яка зараз є у всіх українців? Звісно, атаки, сирени, все це не додає нам якоїсь стабільності і щастя в житті, але все ж таки намагатися дотримуватися режиму. Якщо там поспіль був тиждень обстрілів сирен, тоді спробувати відіспатися, відпочити на вихідних. Але ще раз наголошую, відпочити не з планшетом в руках, не біля телевізора, а на вулиці, в колі друзів, з помірним вживанням алкоголю, а краще без нього, за якимись активними фізичними іграми, або хоча б настолки. Теж бомбосховище, якесь укриття, можна не скролити стрічку, а пограти в слова, в крокодила. Я не знаю, там у підлітків зараз якась нова гра, я так ще не вивчила це слово, вона нагадує нашого крокодила. Навіть в карти можна пограти, але головне – спілкуватися між собою. Спокійно. І головне, так, не вирішувати політичні проблеми, чи політичні проблеми, які наболіли. Так, пані Олено, прощайтесь, будь ласка, чаєм. Будемо далі спілкуватися з приводу головної болі. От ви сказали, що перепади температур призводять до головних болей. Як з ними впоратися? Насправді це, якщо там дуже спростити все, це судинний компонент. Тобто наші судини, вони не розраховані на такі перепади, особливо з нашим способом життя, коли ми сидимо більшу частину часу. Єдине, що можна порадити, тому що дійсно з цими головними болями дуже важко дати раду, жодні знеболюючі не допомагають. Перше, що потрібно, це регулярна фізична активність – це 3 рази на тиждень, хоча б по годині, тренування або прогулянка швидким темпом, або катання, я не знаю, на ковзанах, на велосипеді, коли зійде сніг, з собакою гуляти довго, активно, з кішкою. Я кажу, немає собаки, беріть кішку, беріть повідець і йдіть на вулицю гуляти. Для людей, яким вже більше 40, важливо контролювати свій рівень тиску. Якщо ви бачите, що у вас регулярно підвищений тиск або дуже великі інтервали між, тобто у вас може бути 140 і 90, то краще все ж таки звернутися до сімейного лікаря і розібратися, куди далі і що далі з цим робити. Чи потрібно вам фармакологічне якесь лікування, чи вам потрібно проконсультуватися з психологом, чи вам просто треба змінити свій спосіб життя, наскільки зараз дозволиться ситуація. А взагалі головні болі, от ви казали з самого початку, що це судинні проблеми. Тобто ми, навіть якщо і не мали такої вади, то зараз з таким способом життя ми набуваємо головних болей.
Ну, судинний компонент, це я просто механіку кажу. Угу, насправді так. Це все справа в нервовій системі. Якщо дуже глибоко занурюватися, це симпатична, парасимпатична нервові системи, які по-різному впливають на наші органи, на наш організм в цілому. Вони відповідають за реакції, замерти, бігти, бити у відповідь на якийсь стрес. Враховуючи наш майже дворічний напружений стрес, інтенсивний, десятирічний, в якому жила вся країна з 14-го року, то, звісно, ці системи, вони потроху, ну, розгойдуються, давайте скажемо так, просто це не медичний термін. І тому зараз дуже багато приділяється уваги саме психічному здоров'ю, психологічній підтримці тих, хто живе в ці непрості часи. І, ну, є соматика, те, що тіло дає, але дуже часто це те, що йде з нашої нервової системи, з нашої психіки. Окрім того, що болить голова, ще й сльозяться очі. І часто люди, виходячи на вулицю і одразу, тільки вдихнувши свіже повітря, розуміють, що все, очі починають сльозитись. От яка це проблема і що з цим можна зробити? З носа може текти, з очі сльозяться, це рефлекторно. Ну, коли я чоловіку сказала це питання, він каже, скажи, що це для краси, щоб потім бурульки замерзли на віях, можна було блимати. Насправді це просто рефлекс, коли звужуються судини і таким чином у нас виділяється сльоза або з носа це навіть не слиз, це просто рідина, яка виділяється. Це нормально. Це нормально. Нормальний стан, да. І нічого не треба лікувати, так? Ну, бо кажуть, що треба прочистити канал. Дуже важливо ще подивитися на вулицю перед тим, як виходити. Якщо це сніг і сонце, то краще взяти з собою сонцезахисні окуляри. Угу. Це трохи полегшить цей стан. Так, алергічні реакції, от кажуть, от мене на холод, наприклад, алергія. Що це таке? Є таке поняття холодова алергія, але це більше не алергія, як така, що ми її розуміємо в медичному плані. Це реакція, специфічна реакція шкіри, коли судини дуже звужуються на морозі. А тут треба підбирати способи догляду за шкірою. Головне, що треба робити, це коли ви наносити крем на обличчя, робити це за півгодини до того, як вийти на вулицю, щоб на момент виходу на вулицю не було слою крему на обличчя, який потім замерзне, і та волога, яка виступає під кремом, вона не замерзала на обличчі. Ну, буде ще гірше, ніж да. Якби ви взагалі не користувалися кремом. Так. І якщо у вас є така холодова алергія, зараз у багатьох виробників є лінійки цілі на морози. Треба просто підібрати, тому що, ну, на жаль або на щастя, всі ми різні, і сказати, що от там крем рожеві щічки допомагає всім. Я не можу, тому я навіть не буду зараз намагатися пригадати. Ні, звичайно, ми і не будемо говорити, тому що це як... Просто холодова серія зазвичай є у всіх виробників доглядової косметики. З приводу захисту рук, і це дуже часто так трапляється, коли ми нічого не робимо, наприклад, так, у нас є рукавички, але вони не допомагають. І ми розуміємо, що ну все, от кінцівки підмерзають, холодно, і так можна і захворіти. Ну, захворіти можна, якщо ти заразився або дуже-дуже довго провів в неадекватному одязі на вулиці. З руками це одна проблема. Руки обвітрюються, шкіра тут у нас дуже тонка, особливо жінки, вони миють посуд, готують їжу, ще щось роблять. По-перше, ну, регулярний догляд з руками. І зараз дуже багато засобів для таких собі спа-процедур домашніх, тобто це взимку. Всі косметологи, майстри манікюру, дерматологи радять проводити раз на 10 днів, раз на тиждень м'який пілінг рук з нанесенням якогось живильного крему, або зараз є і маски, і сироватки, якісь рукавички з кремами. Тобто просто треба приділити трохи більше уваги своїм рукам. Ну і знов-таки крем за півгодини до того, як виходите, рукавички вдягаємо ще в приміщенні і намагаємось їх не знімати, щоб не було контакту шкіри з холодом. Так, спеціально брати такі, щоб можна було з телефоном контактувати. Так? Ну, можна тобто, ж і від телефона відірватися. Можна, хоча б коли ви на вулиці. Да. От, знаєте, є різні зараз способи зробити так, щоб ви були трошечки хоча б здоровішими. Пані Олено, чи зараз більше стало людей, які звертаються до вас, як до лікарки сімейної медицини? Так, особливо ось ці перепади температури призвели, ну, і сезонно, і календарно, і по погоді в нас збільшилась захворюваність.
останні два тижні це збільшилось дуже людей, які захворіли на ковід, збільшилась кількість звернень з вірусними захворюваннями. Ми ще жодного разу грип А не, або Б не діагностували, але колеги пишуть, що в них вже пішов і грип, підтверджений тестами і лабораторно. Що очікується найближчим часом? Я думаю, що в нас буде спалах захворюваності, тому що погода цьому сприяє. Плюс діти вийшли з канікул скупчення, люди вийшли на роботу після новорічних канікул свят. Холодно, вікна ми дуже рідко відкриваємо. Тобто все сприяє тому, щоб зросла захворюваність. Що можна зробити? Приміщення провітрювати обов'язково, хоча б раз на день вологе прибирання, якщо це дозволяє покриття. Харчування, питний режим, такі ж, як влітку, такі ж, як восени, тобто адекватні. І якщо хтось ще не щепився від ковіду або від грипу, звернутися до лікаря і щепитися вакцини. Це не пізно буде вже взимку? Ні. У нас сезон того ж грипу зазвичай триває десь до березня місяця. І найбільші спалахи в нас реєструються десь кінець січня, лютий. Ковід він цілий рік. І головне не займатися самолікуванням. Тому що там вчора мені пацієнти надіслали, що в садочках пропонують інгаляції препаратами, які не використовуються без призначення лікаря. Нещодавно звернувся чоловік, який лікувався тими ліками, які педіатр призначила його дітям, але в нього виявилася дуже серйозна проблема. Тобто, якщо ви захворіли, день-два ви бачите, що вам не краще, ви можете закупити, зробити там тест аптечний на грип, на ковід, вони зараз є в аптеках в наявності. І якщо вам не легше на другий, третій день, вже звернутися до лікаря, і лікар призначить лікування або подальше до обстеження. Чим зараз особливий той вірус, який буде цього року, і от що лікарі говорять, чого бояться? Який з них? Давайте з ковіду почнемо. Ковід, зараз у нас новий штам. З моєї особистої статистики хворіють ті, хто не щеплений взагалі, або щеплені тільки там першими двома дозами в 2021 році. Більше тих людей, які не подовжили своє щеплення, не зробили бустерні дози, вони хворіють. І тут вже залежить від віку і від стану пацієнта. Це може бути і важкі пневмонії, знов як в першу хвилю. Грип прогнозуються ті штами, які теж викликають типову пневмонію, якщо не буде адекватного лікування. Тому щеплення, б нормальний режим харчування, життя, в звертатися до лікаря за допомогою, а не займатися самолікуванням. З грипом важливо, якщо ви захворіли, якщо є змога зробити тест в перші 24 години, тоді зробити його. Тому що якщо ви не щеплені, ви з групи ризику старше 65, маєте хронічні захворювання, вагітні, або це маленька дитина до 5 років, то тут є специфічний протигрипозний препарат, противірусний, який лікар призначить, розрахувавши дозу саме конкретно для вас. І це зменшить можливість розвинення ускладнень. Взагалі, люди вже забули, що таке маски, і ми їх не використовуємо. Що говорять лікарі з цього приводу? Потрібно чи ні? Якщо ви захворіли, ви повинні бути в масці заради безпеки оточуючих. Якщо ви здорова людина і там в приміщенні, де ви всіх знаєте, маску надягати немає сенсу. Але якщо у вас є хоч якийсь прояв хвороби, краще вдягти маску, щоб нікого навколо себе не заразити. Як раніше ми ходили в транспорт, заходили лише в масці, то зараз цього не потрібно. Насправді ні. Тому що це маска на мені не захищає мене, вона захищає вас від мене. Угу. Тобто ми так робили, тому що... Тоді була пандемія, тоді ми не розуміли, що. Угу. У нас не було ані ліків від ковіду, у нас не було вакцинації. Зараз у нас є вакцинація, яку треба кожні півроку повторювати. В нас вже, на щастя, є ліки. Так. Ми ще хотіли би запитати вас з приводу обмороження кінцівок. Які перші симптоми і що робити, щоб не запустити ситуацію? Перші симптоми – це оніміння, це відчуття, як немає ноги, біль. Якщо ви розумієте, що ви провели на морозі досить довго, у вас була затісне взуття, а воно не відповідало тому, що потрібно, в жодному разі не занурювати ноги одразу в гарячу воду. Тобто вода повинна бути десь
тепла, так, щоб вам було комфортно. Тому що на морозі судини, вони замерзають умовно. І якщо ми різко їх відігріємо, вони можуть лопатися, розриватися. Тому поступово зігріваємо ноги, можна розтирати їх руками. Якщо немає змоги там зайти в приміщення, то зайти десь, де більш-менш тепло, зняти взуття, розтерти і знову одягнути взуття. Ну і так, ми вже сьогодні проговорили основні ті моменти, на які треба звернути увагу, аби бути здоровими взимку. Тим більше зараз така зима з перепадами температур, тому треба бути дуже обережним і слідкувати за своїм здоров'ям. Це постійно треба робити і взимку, так, і влітку. І восени, і навесні. І навесні, так, обов'язково, увесь рік. Але зараз зима і, можливо, менше ми можемо бувати на вулиці, треба це надолужувати, треба ходити, так, виходити. Так. Хоча провітрювати приміщення. Олена Кондратенко сьогодні була на нашій студії. Дякуємо, що прийшли, що розповіли нам усім, що потрібно робити. Дуже хочеться, щоб ми всі з вами пережили цю зиму, були здоровими. Зустрінемося за декілька хвилин.